Євген Хорошилов, начальник управління культури департаменту гуманітарної політики Дніпровської міськради, заслужений працівник культури України, координатор проєкту «Гравітація нова» за всеукраїнською програмою «Культурні столиці України». Одружений, виховує двійнят – хлопчика і дівчинку. Улюблена страва – смажена картопля. Хобі – проводити час із родиною. Життєве кредо – завжди йти вперед і вчитися ніколи не пізно. Євгене, вітаю вас в нашій Доброго дня. Студії. Доброго дня. Тож, ми будемо говорити про конкурс творчих проєктів «Культурна столиця». Насправді, він вже кілька років поспіль проходить у Дніпрі. Розкажіть взагалі, от як все починалось і як давно? Починалось це все у далекому 2015 році, коли міський голова Борис Філатов очолив міську раду, став мером нашого міста. І я завжди привожу такий дуже яскравий приклад, як раніше реалізовувались ті чи інші культурні ініціативи, з якими приходили до міської ради. Тобто систематично в міській раді до міського голови приходили, з'являлися люди, які пропонували якийсь проєкт. Чи то книгу видати, чи то провести якийсь фестиваль, чи то щось інше. Вони приходили і казали, в нас така гарна ідея, допоможіть. Тобто напряму приходили? Так. Да. Ну, чи напряму, чи висилали листа подібно. Але ж практично завжди вони отримували відповідь, або грошей нема, або де ж ви були раніше, коли ми формували цю програму. І саме тоді вперше на муніципальному рівні з'явився фактично грантовий конкурс. Тобто конкурс, який дає можливість і фінансово, в першу чергу, реалізувати ініціативи будь-кому. Навіть не обов'язково, щоб це був мешканець міста. Головне, щоб проєкт мав безпосереднє відношення до Дніпра, до його культурної та туристичної привабливості. Проєкт фактично став таким інструментом, який от вирішив всі подібні проблеми. Хочеш видати книжку? Будь ласка, готуй проєкт, захищай його, і в тебе є шанс. Хочеш провести фестиваль? Будь ласка, підготуй кошторис витрат, описову частину, прийди, захисти, ще раз кажу, цей проєкт і, можливо, отримай фінансування. Проєкти абсолютно різні. І за фінансовою нагрузкою, за фінансовим навантаженням, і за змістом. Тобто від 3 000 гривень до 500 тисяч гривень, від якогось фестивалю, закінчуючи зйомками кінофільмів. Дуже слушна практика, дуже реальні, ефективні показники цього проєкту, і ми вже в 10-те проводимо відповідний відбір. В 10-те. І зараз в 10-те, тобто не кожен рік відбувається програма, так, а якось вона конкурс так вперше було проведено 2016 року, але ж там минулого року ми тричі проводили такий відбір. Минулого року взагалі нам приходилось переорієнтовуватись, переформатувати вимоги, переформатувати пріоритетні напрямки, які ми, формати заходів, які ми підтримуємо, тобто обов'язкова умова – це через карантинні, да, можливість реалізації в рамках карантинних обмежень. Але ж ми побачили дуже цікаві пропозиції, це і кіно, і книжки, і онлайн-формати заходів, і таке інше, і ми з нетерпінням чекаємо, що буде цього року. Наскільки мені відомо, шалений ажіотаж. Багато людей хочуть взяти участь в цій програмі. Багато людей вже вигравали і вважають, що вони гідні виграти і цього разу. Тобто чекаємо. Ви не обмежуєте, так би мовити, звичайно, ті, хто вже немає, подавали або вигравали, жодних, вони також можуть цього разу. Жодних обмежень немає. Жодних обмежень. Будь ласка. Фінансових обмежень, я так розуміла, і фінансових також, да. Будь-який проєкт розглядається експертною комісією. Експертною комісією в нас за положенням є художня рада при міському голові, такий консультативно-дорадчий орган, який створений теж у 2016 році, який теж фактично координує та
радить міському голові реалізовувати ті чи інші напрямки культурної політики, і ми з великою надією чекаємо на цей конкурс. Хто в художній раді? Це 17 осіб, це авторитетні, знані у місті митці, діячі культури, письменники. Ну, я декілька прізвищ вам приведу. Головою ради є заслужений діяч мистецтв України, депутат міської ради Григорій Гєльфер. До складу ради входять лауреат Шевченківської премії України, народний артист України, директор, актор театру одного актору «Крик» Михайло Мельник. До складу ради входить відомий письменник Ян Валєтов. До складу ради входить народний артист України, виконавчий директор Центру сучасного мистецтва «Пінчук Арт-Центр» Дмитро Логвін. До складу ради входить головний архітектор міста Дмитро Волик, головний художник Сергій Білопольський. До складу ради входять ще багато осіб, тобто, скажімо, громадський діяч Марія Пінчук, скажімо, ну, мабуть, головний спеціаліст по художньому світлу у Дніпрі, підприємець Микола Каблука, тобто, ви знаєте його роботи і на Короленка, і Нова вулиця Іваницького, дуже різні люди. Переважно не чиновники, переважно люди, які дійсно мають якесь своє бачення реалізації культури, реалізації взагалі культурної політики у місті. Це дуже такі запеклі баталії засідання художньої ради, дуже такі думки, які не завжди одноголосно підтримуються, але ж, як то кажуть, результат є, і ми пишаємось тим, що такий орган працює. Ми про подання заявки ще поговоримо. Я знаю, що до 7 квітня триває ще подача заявок. Тож, загалом, оскільки ми почали говорити про членів журі, так, про художню раду, яким чином вона оцінює роботи? Як проходить ось це, можливо, голосування за проєкти? Як проходить відбір? Можливо, це одразу лонгліст якийсь, потім шортліст? Дивіться, три етапи відбору. Перший етап – це на відповідність формальним критеріям. Кожний член ради виставляє за п'ятибальною оцінкою відповідність, чи відповідає цей проєкт тим вимогам, які висуваються, умовам проведення конкурсу. Другий етап – це публічний захист. Публічний захист – от тут вже виставляються бали. І кожний проєкт отримує індивідуальний рейтинг. Індивідуальний рейтинг від кожного члена художньої ради. І за результатами публічного оцінювання складається загальний рейтинг проєкту, і художня рада приймає рішення, скільки проєктів отримують статус переможця та будуть рекомендовані міському голові для затвердження у якості переможців цього проєкту. Чи відомо загальний бюджет? 8 мільйонів гривень цього року в міському бюджеті передбачено на проведення конкурсу і на надання фінансової допомоги на реалізацію проєктів переможців конкурсу. Як вирішить художня рада, можливо, це всі 8 мільйонів одразу знайде своїх власників. Можливо, це буде декілька етапів проведення. Можливо, буде перший зараз етап, якісь будуть визначені переможці. Можливо, художня рада прийме рішення про проведення ще одного етапу. І там будуть свої переможці і своя фінансова підтримка. Але ж в міському бюджеті на сьогодні закладено 8 мільйонів гривень. Зрозуміло. Ви казали про публічний захист проєктів. Зазвичай до публічного захисту скільки відсотків учасників доходять? Ну, близько 80% ми допускаємо до публічного захисту. Є дійсно проєкти, які не готові, є проєкти, які не відповідають вимогам, не вистачає якихось документів, які є необхідними. Але ж в більшості проєкти дуже цікаві. Є, звичайно, проєкти, які викликають подив, скажімо так, чи не відносяться до сфери культури взагалі, але ж більшість з них – це дійсно цікаві проєкти і люди, які
за ними стоять, дійсно хочуть змінити, хочуть покращити, хочуть зробити Дніпро справжньою культурною столицею, от зробивши певний внесок реалізацію свого проєкту. Євгене, публічний захист проходить офлайн чи вже пробували і онлайн нові формати? Минулого року вже були варіанти проведення офлайн, вже і художня рада засідає часто густо в комбінованому форматі. Ті, хто знаходяться в Дніпрі, вони онлайн, ті, хто знаходяться поза межами міста, виходять на зв'язок. Ті онлайн, інші виходять онлайн. Тобто зараз ми не бачимо в цьому проблем. Якщо людина не може прийти, дійсно, вона може презентувати офлайн, вибачте, онлайн, підключитися за допомогою відповідних засобів. Головне, щоб дійсно проєкт того був вартий, і художня рада його обов'язково підтримує. Які вимоги для презентації публічного, для публічного захисту проєкту? Якісь часові рамки? Ми кажемо, рамки, от коротко та по суті, 5 хвилин вистачає, щоб чітко члени художньої ради зрозуміли, про що цей проєкт. Підготовка презентації можлива також? Можлива, звичайно. Більшість людей приходять з презентаціями, хтось приходить без презентації. Головне – зрозуміти, що це, скільки воно коштує і головне – задля чого? Що, які результати ми отримаємо? Яку аудиторію ми охопимо? Більшість людей вже підлаштувалася під вимоги і достатньо лаконічно презентують свої проєкти і зрозуміли, що... І головне, до цього засідання, до публічної презентації проєктів, всі члени ради вже ознайомлені з цими проєктами, вони їх вивчили, і це фактично час, щоб задати якесь питання, яке незрозуміло було з опису проєкту. Якщо дивитись на останній проведений конкурс творчих проєктів, то скільки було заявок на нього і скільки людей, скільки проєктів, вірніше, підтримала міськрада? Я хотів би сказати, що загалом за 9 етапів було розглянуто 418 проєктів, а підтримано 169. Тобто, от ви ж бачите, в середньому десь близько там 40 проєктів, що етапу надається, 40-50, да, і близько там третина, половина підтримується. Тобто, ну, достатньо високий відсоток тих проєктів, яким надається підтримку. За положенням художньої ради залишає за собою право дати якесь часткове фінансування, запропонувати дещо переглянути реалізацію проєкту, але ж всі члени художньої ради налаштовані на підтримку, не на те, щоб відхилити якийсь проєкт, а підтримати і дати можливість реалізувати. І 169 проєктів, які були підтримані, це дійсно величезна палітра і дуже цікаві проєкти, абсолютно в різних напрямках культури. Можливо, якісь так вам, так би мовити, згадуються найбільше з цих проєктів? Я не хотів якісь би... Якісь креативні, такі не дуже схожі на інші? Я не хотів би якісь проєкти виділяти, сказати, що вони краще, а інші... Можливо, перелічте там. Да, а інші гірше, да. Ну, дивіться. Цей фестиваль, яскрава арена Дніпра, фестиваль сучасного мистецтва «Конструкція», там, гумористичне шоу «Кавун», цей виставки художників Івана Марчука, Пабло Пікассо, цей відрядження колективу «Жарт» на міжнародний театральний фестиваль в Авіньйоні, це найбільший фестиваль взагалі в Європі. Це і зйомки кінофільмів. От останній наш відбір, останній конкурс, ми підтримали кінофільм, зйомку кінофільму «Я люблю тебе, Дніпро» Катерини Стрельченко, який ми презентували от, там, місяць тому. Підтримали фільм режисера
Олександри Тесленка. На Новий рік обіцяють сніг. Теж була дуже гучна така піар-кампанія, що стосувалася його зйомок у Дніпрі. Ще його не зроблено, так? Він вже зроблений, але ми його ще не презентували, бо це такий дуже там солідний кінопродукт, який, можливо, буде приймати участь в кінофестивалях, в тому числі міжнародних. Це і книжки, це там велика серія книжок «Місто без окраїн», це і книжка «Дніпро гравітація» і таке інше. Тобто, ну, безліч проєктів цікавих, тому їх можна перелічувати, ну, фактично годинами, да, ці проєкти. Давайте зараз, оскільки ще є час для того, щоб всі охочі подали свої проєкти на цей конкурс, розкажіть, як подати, де знайти форму заявки, як скласти, куди подавати? Форму заявки можна знайти або на офіційному сайті Дніпрорада.gov.ua, офіційному сайті Дніпровської міської ради, або на ресурсах програми «Культурна столиця», «Куст DP.ua» або телеграм-канал «Куст», або на сторінці Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. В Фейсбуці, так. Будь ласка, подати проєкт можна або в паперовому вигляді за адресою Дмитра Яворницького, 75А, кімната 506, або на відповідну електронну адресу конкурс 2021@gmail.com. Будь ласка, ми чекаємо на реальні пропозиції. Будь ласка, ще є час. Ще є час, що конкурсні документи для когось, може, складуться дуже складними, але ж мені здається, що навіть от зараз, якщо сісти і почати готувати, до 7-го дійсно можна ще все вспіти. Можна ще зазначити, що на ось цих ресурсах, про які ви говорили, там є форми заявки, які додаються, які можна собі завантажити і по формі без проблем розробити і бюджет, і розписати сам проєкт. Євгене, ви минулого року у Дніпрі, департамент міськради, розробляв дитячий конкурс, онлайн-конкурс «Наші зірочки», так? Це також конкурс творчих проєктів? Чи це зовсім інший конкурс? Це зовсім інший конкурс. Ми, мабуть, вперше в Україні запропонували онлайн-формат творчих конкурсів. Я так пам'ятаю, це було в березні 2020 року, У 2020 році це був дійсно шок для культурної громадськості. Зачинились всі заклади культури, всі навчальні та мистецькі заклади. І треба було взагалі форматувати розуміння того, що це коїться, що ми будемо робити далі. Ми одразу створили YouTube-канал «Культура Дніпра», який оперативно видавав інформацію стосовно культурної діяльності, який надав змогу вперше сходити в театр онлайн, сходити в музей онлайн, почути дійсно кращі зразки музичного мистецтва Дніпра онлайн. І саме на цьому ресурсі ми провели перший онлайн творчий конкурс «Наші зірочки». Абсолютно безкоштовний. В ньому мали змогу приймати участь не тільки учні мистецьких шкіл Дніпра, але й будь-які творчі і колективи, діти, наскільки я знаю. Так, і колективи. Понад 500 осіб нас тоді прийняли участь. Географія була широка. І не лише діти Дніпропетровщини, так? Звичайно, це не лише діти Дніпропетровщини, ми не обмежували цей вибір. Ми хочемо сказати, що зараз ми готуємо другий конкурс, він пройде теж в онлайн-форматі, теж ми відпрацюємо ті там певні зміни, які потребував перший конкурс. Буде ще краще, буде ще сучасніше, тож чекайте, слідкуйте за рекламою. Так, чекаємо на цей конкурс, але ще про одне хочеться поговорити. Ви є координатором проєкту «Гравітація нова», який подано на всеукраїнську програму «Культурні столиці України». Це програма Українського культурного фонду в
цьому році, так? Розкажіть, що це за проєкт? І... Так, дійсно, Дніпро в особі Дніпровської міської ради та міського голови Бориса Філатова подав проєкт на отримання титулу та гранту «Велика культурна столиця 2022». Це програма Українського культурного фонду. Хочу сказати, що в нас вже є досвід. Саме у 2019 році міський голова підтримав пропозицію художньої ради при міському голові. Та ми подали заявку у 2019 році на здобуття титулу «Культурна столиця 2020 року». Досить цікаву заявку, з моєї точки зору. Вона мала назву «Дніпро-гравітація». От червоною наскрізною ниткою через всю заявку проходив космос. Космос – це наша гордість, це наша ідентичність. Космос – це те, що відрізняє Дніпро від інших міст України. Ми і сьогодні можемо відверто вважати себе космічною столицею України, бо не тільки працюють в нас підприємства, які багато років формували космічну славу Дніпра, але ж і створені, і стрімко розвиваються нові підприємства, приватні, зокрема, космічні підприємства. Тому було обрано от саме така тема, саме така точка тяжіння – це космос. Дніпро – гравітація. Гравітація – це тяжіння до міста, це тяжіння мешканців один до одного, це тяжіння думок, ідей, і ну, нам здається, це дуже влучно для Дніпра. Нам трішечки не вистачило до перемоги минулого разу. Маріуполь була визнана великою культурною столицею України, але ж ми продовжували працювати. Ви знаєте, що у нас з 2016 року працює програма міського голови Бориса Філатова «Культурна столиця». Задовго ще до того, як Український культурний фонд проголосив про реалізацію цього проєкту. І цього року ми теж підготували відповідну заявку. Ми взяли, оновили, да, ми взяли за базис ту заявку, яку ми подавали, але ж вона значним чином покращилася, збалансувалася. Ми ще попрацювали над інноваційністю, ми ще попрацювали, додали проєкти, що стосуються от інклюзивності, крос-секторальності культур. Це саме те, на що звертають увагу експерти Українського культурного фонду. І отак народилась заявка «Гравітація Дніпро, гравітація нова», яку підписав міський голова Борис Філатов 30 березня, та вона була направлена на розгляд до Українського культурного фонду. От буквально кілька днів тому, так? Так, звичайно, направлена. Тільки тож, да. Ось цей проєкт можна назвати мультипроєктом, оскільки він включає в себе кілька... Фактично, всі прошарки населення мають змогу побувати на заходах цієї програми. Фактично, вона може бути реалізована навіть, якщо знову будуть суворі карантинні обмеження. Вона збалансована, вона дуже має солідний вигляд та достатньо обговорена. Ми збирали величезну кількість консультацій, ми залучили велику команду до реалізації. З нами працювали такі видатні грантрайтери України, от, які, до речі, мешкають у Маріуполі. І для нас було цікаво ще й отримати думку стосовно мешканців, від мешканців міста, який фактично реалізує цей проєкт. Ми віримо в перемогу. В нас дуже така збалансована, солідна заявка. Дніпро буде культурною столицею. Зрозуміло. Коли ж буде фінал конкурсу Української культури? Український культурний фонд говорить про кінець року, про листопад-грудень, підписання відповідних договорів. Але теж, ж відомо те, що да, теж, хто буде переможцем, коли буде, зрозуміло. Ну, от десь так ось вони кажуть щодо остаточних результатів. Фактично, цей відбор складається з чотирьох етапів, фактично. Тобто перший етап – це технічний відбор. Тобто ми про результати цього відбору дізнаємось, можливо, там за тиждень, за два, можливо, за місяць.
Тобто відповідність проєкту формальним критеріям, да, тим, яким повинен відповідати цей проєкт відповідно до вимог цього конкурсу. Другий – це робота експертів. Експертна оцінка – це головний, мабуть, етап. Саме тут експерти теж формують індивідуальний рейтинг кожного проєкту. Індивідуальний. Після цього переговорна процедура консультації стосовно реалізації того чи іншого проєкту. Це ще один етап, ну, деяким здається, що всі, експерти вже поставили оцінки. Гаразд. Ні. Є приклад минулого конкурсу, коли за експертним оцінюванням «Мала культурна столиця» є і такий конкурс. В ньому приймають участь міста з кількістю мешканців менш ніж 100 тисяч. Тоді за рейтингом переможцем ставав Фастів, але ж за результатами переговорної процедури «Малою культурною столицею» визнано Славутич Київської області місто. Так, тобто ще раз переговорна процедура і потім затвердження результатів правлінням Українського культурного фонду. Ось на все це Український фонд відводить десь там з півроку на визначення переможців. Ми будемо інформувати стосовно, от як ми проходимо. Ось цих етапів, да, так? Да, це, ну, достатньо публічна інформація. Будемо, от як тільки в нас вона буде з'являтися, ми її обов'язково будемо поширювати. Ну що, будемо сподіватися, що все ж таки Дніпро переможе. Ми віримо в перемогу. Я хотів би зазначити, що ще раз. От незважаючи на рішення Українського культурного фонду, в нас є програма «Культурна столиця», в нас є величезні плани, в нас є досягнення, ми вперто йдемо вперед, ми крокуємо до того, щоб Дніпро став справжньою культурною столицею. Це дуже гарний напрямок. Дякую. Дякую вам за те, що прийшли і розповіли сьогодні про конкурс творчих проєктів і також інших. Дякую вам. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий», Open TV Media YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре.